На жаль, за допомогою великих коштів було більше людей продано, ніж купили. Вже відомо є факт, що все нажите нечистим шляхом не йде на корм. І жодні лікарі ще не знайшли ліків від корупції. Проте бажання збагатити, а не збагатитись, може творити чудеса. Ми живемо в 21 столітті, в столітті розбещеності та корупції. Я мрію поступити до закладу вищої освіти і проти корупції. Мої батьки не збирають кошти на навчання, бо я складу ЗНО без корупції. Я впевнений у власних знаннях, тому я проти корупції. Я за те, щоб ще під совісті не заглушив шелест купюр. Давайте станемо білими птахами, щоб закрити крилами, щоб створили світ. Ми молодь України і ми про